особливі пацієнти. У ведмедів Закарпатського реабілітаційного центру розпочався медогляд. Аналіз крові, ОСД внутрішніх органів, рентген, огляд зубів – це лише частина обов'язкових процедур. Цього року для обстеження задіяли ветеринарів з усієї України. Як ведмеді реагують на таку увагу медиків, розкаже Мар'яна Мартин. Рентген, касети, компресори для стоматології, от вони. Вот портативный аппарат УЗИ для диагностики сердца, внутренних органов. З усім цим обладнанням дніпропетровський ветеринар Сергій та ще близько 10 ветлікарів різних профілів з усієї України приїхали в реабілітаційний центр бурих ведмедів на Закарпатті. На порядку денному плановий медогляд клишеногих. Перший на прийомі ведмідь Юра. Його вже ввели у стан медичного сну. Він дуже жирний, дуже впитаний, так як передні власники сильно його закормили. Біохімічні аналізи проведуться. І будемо знати, що з ним точно є. Зараз проведемо УЗІ серця, печінки. Цей бурий новосіл його місяць тому привезли з Косова. Перед тим, як випустити з карантинної зони, ведмедя обстежують. Усі результати протоколюють, щоб у подальшому контролювати здоров'я хижака. Такі планові медичні перевірки проводять тут щовесни. На протязі року ми дивимося, який ведмідь, як їсть, чи не худий і так далі. І підбираємо тварин для подальшого дослідження. Всі тварини, які мають оглядатися, знаходяться в карантинній зоні. Тут проводиться анестезія. Виманюють на огляд з паркової території ведмедів ласощами. А вже в карантинній зоні усипляють за допомогою спеціального автомата. Сплячого хижака затягують у клітку, а там і лікують. А доки одного оглядають, інших забавляє Галина. От його відволічу тепер від тої процедури. Мішка! Треба відлікати, тому що медик недавно прибувши і ще не реабілітувався. Особливий процес лікування зубів. Їх у ведмедів 42. Стирання на 50%. Второй теж у нас каріс. Тепер з останнього йдемо. Можна шовк, я ставлю шовк. Далі норма. У реабілітаційний центр бурі потрапляють із жахливих умов. Тому майже у кожного проблеми. Візит до стоматолога чекає і на інших ведмедів. Та поки Юру оперують, клишоногі ніжаться на сонечку і радо спілкуються з туристами. Дуже великий, дуже класний, дуже небезпечний. Невичайний. Або бійці. Гарно, круто, але шкодує ведмедів. Медогляд ведмедів триватиме 2 дні. Після проведення необхідних процедур клишоногі добу відлежуватимуться у карантинній зоні, а потім розбредуться територією парку. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область.